Доброго дня, 17 година на каналі ЮА Поділля. Випуск новин в студії. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Жителі села Вівся Чемеровецького району скаржаться на відсутність дорожнього покриття та тротуару. Через населений пункт проходить автомобільний шлях регіонального значення. Про це нам розповіла місцева жителька, заступник голови громадського формування «Захист» Людмила Волос. За її словами, місцеві неодноразово вже звертаються у службу автодоріг Хмельницької області, проте результатів немає. Сьогодні жінка приїхала до офісу облавтодору із зверненням. Вчора у нас були працівники поліції, зробили обстеження дороги, заміри, глибини, ям, і це все бачили, це все було, як той казав, на видоку видно. Звернення людей є, підписи ми зібрали, 72 підписи зібрано матерів, батьків, бабок, навіть дітей маленьких ми взяли отдельно, хоча це ми не мали права робити, але ми змушені. Так як почало багато машин їздити, почали ці фури великі їздити, вони їздять без швидкості, без ограничення швидкості, не звертають увагу, що поставили поліцейську, вибивала тут теж, бо школа є. Я сам дорога була закрита і зараз, то вони почалися шкодитися дороги. Ні пішохідного переходу немає, ні тротуару немає. Цим дітям залишається тільки йти по асфальті. А щоб розмалювати лінії, намалювати, це треба, щоб була дорога відповідала стандарту. Удвічі перевищений розмір ям на автодорозі Р-48 у селі Вівся Чемеровецького району. Про це нам сказав інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Хмельницької області Богдан Чорноокий. Зараз на екрані ви бачите, як проводився замір ям у селі. Для даного відрізку дороги зафіксували відхилення у 10 см. При допустимій глибині ями – у 4 см, додає Богдан Чорноокий. Громадяни неодноразово скаржились на погані дороги. Було здійснено вчора виїзд на дану ділянку дороги, де були складені відповідні акти та схема пошкодження влучно-шляхової мережі. Саме були здійснені заміри і були виявлені відхилення від норм ДСТУ 3587. Сьогодні був виданий припис вимога на начальника служби автомобільних доріг Гнидюка Петра Івановича для усунення даних недоліків. Був даний термін на усунення 7 днів, так як це записано в ДСТУ. Вимогу в нас не хотіли приймати, але потім зареєстрували. У службі автомобільних доріг Хмельницької області нам сказали, що впродовж зазначеного терміну виконають ліквідацію ям та інших зазначених пунктів, каже начальник відділу з ремонту, експлуатаційного утримання доріг та штучних споруд і безпеки дорожнього руху служби доріг Хмельницької області Микола Пастухов. Сьогодні отримали ми звернення національної поліції, вимогу національної поліції щодо необхідності виконання ремонтних робіт на ділянці автодороги Р-48 Кам'янець-Подільський Сатині-Вітівці-Білогір'я. І, зокрема, йде мова в вимозі про ділянку дороги по селі Вівся Чемеровецького району. Вимога була зареєстрована нашою канцелярією по ті пункти, які зазначені в вимозі там, щодо ліквідації ямковості, там, покосу трави, демонтажу ліжачого поліцейського, будуть прийняті до уваги і буде доведено завдання щодо ліквідації цих зауважень до філії Сатанівська ДЕТ ДП Хмельницький облавтодор. Я думаю, що на протязі часу, тижня часу, ми це всі зауваження ліквідуємо. Єдине, будемо розбиратися з демонтажом ліжачих поліцейських, яку ми встановили, теж по її поданню рік назад. Просто тоді не зрозуміло, для чого ми робили, минулому році встановлювали, зараз вимога демонтаж. Людмила Волос додала, якщо вимоги не будуть виконані, жителі готові на акцію протесту. В разі, якщо не буде виконання на протязі 3 днів, не зробляться ямочні, ми будемо перекривати дороги. Люди обурені будуть перекривати дороги. Триває досудове розслідування справи стосовно загибелі 11-річного хлопчика, тіло якого знайшли 25 липня в 6-й ранку між залізничними коліями в селі Волоське Дрожнянського району. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, слідча група опитує ймовірних свідків події. Нагадаю, 11-річний киянин потягом Рахів Київ повертався додому з табору відпочинку з Карпат. До Києва він не доїхав. Працівники поліції відкрили кримінальне провадження за даним фактом за двома статтями.
Це стаття 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки з експлуатації залізничного транспорту» та стаття 137 «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей». 1 200 000 гривень з міського бюджету витратили на ремонт внутрішньоквартального проїзду на частині вулиці Геологів обласного центру. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, відремонтували дорогу від провулку Геологів до вулиці Геологів. Далі розпочнуться роботи від заасфальтованого внутрішньоквартального проїзду до ринку Сумс. На ремонт цієї ділянки витратять 2 мільйони гривень, зазначає Василь Новачок. Ще одна, ще друга частина дороги капітально не ремонтувалася десь, мабуть, з 90-х років. Кожного року намагаємося її підлатувати та асфальтувати, але вони вже повністю свій термін відпрацювали. Проблема цих ділянок доріг в тому, що їх постійно з великими дощами підтоплює. Частково спробуємо з цією ситуацією боротися водовідвідними лотками, але маємо розуміти, якщо власники мереж водовідведення, які знаходяться на території ринків, а саме ринки, не будуть їх очищати і за ним доглядати, то навряд чи та ситуація чимось сильно, кардинально вирішить проблему. Міжнародний волонтерський табір «Середньовічний бастіон» працює на території Державного історико-культурного заповідника Межибіж. До участі в археологічних розкопках долучилися студенти 4 країн з 2 континентів. Для чого молоді люди подолали тисячі кілометрів від домівки до старовинної української фортеці, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Це ядро важить, напевно, 1,5 кілограми, тобто це, скоріш за все, до 3-фунтової гармати ядро. Воно знайдено біля стіни, яка перпендикулярна до фасаду палацу, на глибині приблизно 1,5 метри. Так про знайдене вчора ядро розповідає науковий співробітник сектору археології Антон Барановський. Про студентів-волонтерів говорить. Вони були дуже задоволені такою знахідкою. Так, сподіваються, що знайдуть щось схоже, можливо, під другою стіною. Організатор проєкту Аліна Мулик каже, для Межибужа це 4-й проєкт, у якому працюють волонтери-іноземці. Ідея є не лише того, щоб дізнатися про розкопки, це так само дізнатися про Україну, про її культуру, поділитися історією, культурою країни, звідки ти приїхав. Тобто це є такий дуже багатоканальний, можна сказати, проєкт. До міжнародного волонтерського табору щорічно приїздять 2 команди, каже директор Олег Погорілець. Організація таких таборів – це є популяризація історії України в всьому світі. Якщо люди приїжджають до нас з Мексики, Аргентини, з Китаю, то вони дізнаються, що Україна – це не тільки Львів, Україна – це не тільки Київ, а це багато гарних місць, яких потрібно ще відвідати. Цього року на розкопках працюють 6 студентів. Є представники Франції, Мексики, Іспанії, Туреччини. Переважно ми знаходили кераміку. Вчора ми знайшли ядро гармати. Щодо музеїв, надзвичайно цікавим є музей геноциду, який є в Меджибожі, адже це українське бачення того, що було з народом. І ви ніколи цього не побачите у Франції. Археологічний музей досить маленький в Меджибожі, але він цікавий тим, що він показує локальну історію, саме яка є тут. І взагалом враження по Україну досить гарні. Мене вразила Україна. Дуже багато чого ми дізналися про історію її, про замок. Я розповім про це моїй сім'ї та друзям. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський, новини. 15-те ювілейне заняття з творчого письма від клубу анонімних авторів відбудеться завтра в Хмельницькому. Про це повідомила модераторка заходу Олена Леус. За її словами, ювілейне 15-те заняття присвячене темі «Як отримати зворотній зв'язок на твори». Подібні акції відбуваються в усіх регіонах України, ділиться Олена Леус. У всій Україні вже більше ніж 20 містах України проводяться такі зустрічі, на яких письменники, взагалі будь-яка людина може прийти, спробувати, покреативити. Олена Леус додає, долучитись до заходу можуть усі бажаючі віком від 16 років. Заняття безкоштовні. Мета цього заходу – взагалі допомогти людям, які, я не знаю, на будь-якому етапі свого творчого становлення, і вони мають просто
таку можливість, аби показати, спробувати показати себе. Зі своїми, так сказати, творіннями люди іноді викладають себе в Фейсбук. Або, до речі, в самому клубі анонімних авторів є навіть спеціальна така закрита група, де можна також поділитися своїм твором. Заняття з творчого письма будуть відбуватися щочетверга до кінця року, каже Олена Леус. Більш детальну інформацію можна дізнатися на офіційній сторінці клубу анонімних авторів або в соціальних мережах. Наш випуск на цьому завершено. Більше новин дивіться в наших підсумкових інформаційних випусках о 19:00 та о 20:30. До зустрічі!